Ми самі з Донецької області, з Краматорська. Загалом, виходить, до війни у нас було звичайне нормальне життя, як і у всіх, я не знаю. Ми ще на той момент навіть не знали, що у нас онкологія, 4-та стадія. Взагалі у нас, я взагалі майстер манікюру. У мене була робота, своя улюблена справа. Я дуже люблю тварин. На той момент у мене було 3 собаки, 2 кішки і щур. Господи, чого в нас тільки не було. Мій день починався з того, що я відводила дітей до школи. У той же час ми вигулюємо собак і біжимо до школи. Один з моїх дітей ходив на самбо, займався. Коли почалася війна, звичайно, все... Та у багатьох людей все зруйнувалося. Так, повний животик. Так, у меня тут целый котлет. Ой, дякую. Який хороший хлопчик. Не жадібний. Підійди, я тебе поцілую. Мої трубочки маленькі. Тому що у нас, виходить, квартира недалеко від аеродрому, і коли у тебе закритий підвал і поруч немає бомбосховища, до найближчого бомбосховища було близько 30 хвилин ходьби. Ну, що може статися за 30 хвилин, поки ти зберешся з дітьми і побіжиш туди? Після цього вибуху ми вирішили переїхати. В село менше, у будь-якому разі менше прилітає. Наразі ми теж зараз не в селі, звичайно. Це селище міського типу, але там тихо. Це в містах прилітає, а там все пролітає повз нас, виходить. Загалом, все це сталося перед вихідними, а саме те, що у нього почав рости живіт. Вихідні минули, живіт у нього роздувся ще більше. Я пам'ятаю, що в понеділок я ще зідзвонилася з нашим лікарем, щоб дізнатися, як можна потрапити до неї на прийом, бо їхати треба було б далеко. Ми б ніяк не встигли на прийом у понеділок. Але з того, що я описала своєму лікарю по телефону, вона попросила надіслати їй фотографії на її особистий телефон. Коли я їй надіслала, це вже було ближче до комендантської години. Вона каже, терміново викликайте швидку. Понравилась эта веревочная. Єдине, що у той день, коли нас забрали, зробили рентгенівські знімки у хірургії. Це взагалі лікарня для дорослих. Потім нас привезли з хірургії у дитячу. По-моєму, на наступний день або ще через день нам зробили УЗД. І, так би мовити, за підозрою було 2 діагнози. Одним з них був якраз точний діагноз Вільмса. І ще 3 дні, напевно, ми перебували в Краматорську в лікарні. І вони дуже довго домовлялися, куди нас відправлять з Краматорська. Спочатку вони домовлялися відправити нас до Дніпра. Дніпро відмовився. Тоді нас збиралися відправити до Львова, десь
За 2 години заходить лікар і каже, ви там не надто розслабляєтеся, ви, каже, приїдете до Львова і одразу поїдете за кордон. Ви не залишитесь в Україні. А я ж то в лікарню потрапила спонтанно, виходить, решта дітей залишилися вдома. Чесно кажучи, у мене тоді була істерика. Я вже після того, як почула, який у нас діагноз, у мене якби половина вже була в тумані. У мене була, звичайно, справжня істерика. Я взагалі загублена, розгублена була. На той момент я навіть не розуміла. Мало того, що війна, ці бомбардування, все інше, що нервує. Тут ще і хвороби, ти не знаєш, що з цим робити, що робити з іншими дітьми. Зовсім у чужому місті, без нікого. Немає абсолютно ні родичів, нікого. Я розгублена. А тут тебе ще зібралися відправити за кордон. Ще й невідомо куди, ти ж навіть не знаєш. Коли у нас вже у Львові повністю взяли усі аналізи, нам зробили КТ, МРТ, оце все, УЗД, все інше. Вызвали у нас Вони покликали нас у Скельце, акваріум. Скельце ми його називали, це там, де всі наші лікарі завжди збираються та обговорюють, у кого який діагноз і все інше. Нас викликають до цього Скельця і обговорюють з батьками подальше лікування. І коли мене викликали туди, мені одразу сказали, що я нікуди не поїду, не встигну. І якщо нам потрібно було лікуватися, то принаймні нам ще півроку тому вже потрібно було починати лікуватися. У нас 4-та стадія, метастази є скрізь. опять у меня истерика. Ну, у мене знову істерика, все у тумані, звичайно, після цього. Важко, звичайно, після цього взяти себе в руки. Кусь-кусь, да? Ми залишилися у Львові на лікування. Марко був неохрещений. Ми його охрестили вже в лікарні. Наша хрещена, вона ж і наша лікар. Запоточна Христина Мирославівна. Звичайно, ми намагаємося нікому про це не розповідати, але вона була на той момент єдиною людиною, хто міг підійти до Марка. Після всіх цих подій Марк взагалі підпускав до себе мало жінок. Медсестер, лікарів, тобто він їх боявся. Він боявся настільки, що міг укусити і битися, і залізти під ліжко. Його було складно звідти витягнути. У дитини почалася цілковита істерика. Тим не менш, немає лиха без добра. Нет худа без добра. Так, було дуже погано. Где-то, да, очень плохо было. Звичайно, не без того, щоб Не без посидіти того, конечно, і что поплакати посидеть, у конечно, подушку. поплакать там. Істерика, день-два максимум, День, але потім треба брати день-два себе в руки. максимум. Ну, У потом будь-якому себя надо випадку брать. доведеться брати. По-любому надо брать. І намагаюся не показувати, Как бы и це все стараешься дитині. ребенку, да, не показывать это все. Як вийшов з відділення, Вышел с Поплакал, отделения, посидів трохи, поплакал там, видихнув і зайшов. выдохнул, Щоб дитина зашел. всього цього не бачила. Ребенок не видел. Ну, так роблять усі наші батьки. Ну, все родители это делают. 80-й номер був нашим будинком. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Один з них.
Пойдем туда. Як з'ясувалося, на наступний день після того, як ми потрапили в лікарню, якраз саме наші лікарі могли зареєструвати моїх дітей могли оформить моих детей. у церкві. Церковь. Протестантська церква, Протестантская, якщо я не по-моему, помиляюсь. если не ошибаюсь, церковь. Там було багато Там много біженців, було біженців, з Краматорська з теж, Краматорська, з Донецької області. Донецкой области принимали. Але да. саме моїм дітям Но именно моим виділили детям там выделили кімнату. Комнату. У них була У цій Дві кімнаті кроваті. у них було 2 двоярусні ліжка, туалет, душ окремо. 3-разове харчування у них там було. Єдине, що їдальня була якраз внизу. А на додаток до цього у них там ще й окремий міні-кухонний куточок. міні-кухонька, якщо, допустим, Якщо, наприклад, хотіли, то йшли туди робити бутерброди, каву, чай. Там жили мої діти, може, місяць-півтора точно. Винайняти будинок, квартиру на той момент ми не могли, тому що навіть при тому, що ми оформили статус ВПО, ми не бачили виплат на той момент 5 місяців. І що б ми не робили, незалежно від того, чи це гаряча лінія, чи ні, це все марно. У нас нічого не працює. У нас, напевно, єдина система, яка працює в нашій країні, це корупція. Це, мабуть, єдине, що у нас працює. А так, навіть на гарячій лінії ви нічого не досягнете. Виходить, що нам сплатили у повному обсязі за кілька місяців однією сумою ВПО. За несколько місяців. Вони під час телефонної розмови посилаються на Краматорськ. До чого тут Краматорськ? Яке відношення це має до виплати за інвалідністю? Так. Стривайте, з січня ми вже 3 місяці не бачили його виплати. Минулого місяця нам виплатили, тепер знову заблокували. Ви знущаєтесь? Тоді ми познайомимося з іншого боку. Цей хлопчик відомий більш ніж в 20 країнах світу. Щоразу приходитимуть нові журналісти. Можете обирати, з якої країни, як вам хочеться. Марку, посидь тут. І мене більше цікавить його інвалідність. Вона буде у наступному місяці. У цьому місяці ми вже, на жаль, нічого не зробимо. Гаразд. Приїхали з голою сракою. Ні грошей, ні сім'ї, ні знайомих, нікого. Ти не можеш навіть спуститися в аптеку, купити мінеральну воду, просто випити води. Спальні місця, тут холодильник у нас. Тут можете розкласти свої речі. Тут у нас є вішачки, там ванна ваша, це окрема для вас ванна. Так, сказала, гарна робота, цілий день балитися. Кожні 3 місяці ми проводимо обстеження, ми постійно їздимо по лікарнях. Щомісяця здаємо аналізи. Ми постійно прив'язані до лікарень. Чесно говоря, якщо б отак от Якщо чесно, якби вони перераховували виплати без затримок, без задержок, без всього остального, могли б залишитися тут. можна було б остатися здесь, Я б хотіла залишитися тут, ближче до лікарні. Якщо чесно, то зараз ми живемо у Петропавлівці. Туди їхати, Щоб туди поїхати в лікарню, звідти треба наймати автівку. У лікарні, яка поруч з нами, половини лікарів навіть немає. Зараз вона більше схожа на військовий госпіталь. Там більше військових, більше дорослих лікують. Якщо, наприклад, вам потрібен педіатр, то потрібно їхати взагалі в інше місто. Ну, напевно, 40 хвилин точно. Я сподіваюся, що ми залишимося в ремісії. Звичайно, не хотілося б повертатися в лікарню.
Не дуже хочеться дивитися на дитину, коли її постійно колють голками, ці аналізи нескінченні. Коли дитина дивиться на тебе і просить «Мамо, допоможи, боляче», а ти нічим не можеш йому допомогти. На це також дуже боляче дивитися. Що подивитись? Є. Класс, да? Так. Все, теперь ты отсюда выходить не будешь, да, не хочешь? Тепер ми живемо, насолоджуємося життям. Звичайно, я намагаюся ні в чому йому не відмовляти, але в міру своїх можливостей, звичайно. Да. Він, крім динозаврів, дуже любить батути, стрибки на батутах. Це, мабуть, єдине, звідки його взагалі неможливо витягнути. Так, ми просто плануємо поставити батут, щоб він стояв у нас у дворі. Марк завжди був звичайною дитиною. Дуже цікавий, пухкенький, маленький, такий милий колобочок. Колобочком. Він завжди подобався усім. Він завжди був дуже допитливим, щирим. Ну что ж я выкину? Так, він не любить музику. Бачиш, який він сірий. Сірий, якийсь сумний. Така хмара, така надута. Так, у тебе алмаз.